Щасливе дитинство на сучасному дитячому майданчику. Для Миколаєва – перспектива найближчого майбутнього. Про те, щоб жителі обласного центру мали де погуляти зі своїми дітьми, ось уже п'ятий рік поспіль турбується народний депутат України Артем Ільюк. Днями черговий дитячий майданчик було відкрито у Ленінському районі. Виходячи з того, скільки дітей зібралося на відкриття дитячого майданчика на вулиці Нагорній, 87, стає зрозумілим, що він тут конче необхідний. Малеча, в якої енергія б'є через край, радо брала участь у різноманітних конкурсах, дорослі змогли зіткнути із полегшенням. Тепер дітлахам є де проводити час з користю та радістю. Наскільки це важливо, Артем Ільюк знає з власного досвіду, адже у його дитинстві такого місця для ігор не було. Я вырос в старом центре города Николаева, жилкопы так называемые, поэтому у меня во дворе была шелковица, на которой мы целый день сидели, и это все было из наших развлечений, и крыши домов, и сараев, вот и все развлечения. Детской площадки у меня не было во дворе, поэтому для меня очень приятно, чтобы в городе Николаеве появлялось все больше и больше детских площадок. Програма «Дітям улюбленого міста» діє вже понад 5 років. Не дивлячись на перепони та негаразди, кількість дитячих майданчиків у миколаївських дворах зростає. І цього року перевалила за кілька сот. Более 250 площадок уже было установлено. И я хотел бы подчеркнуть, что это были не бюджетные средства. Это были привлеченные средства и депутатов городского, и народного депутата, и деньги наших друзей, наших людей, которые симпатизируют нашей партии. Поэтому мы очень рады, что эта программа продолжается, что дети сегодня счастливы. Вот этих маленьких праздников, если будет как можно больше в нашем городе, то и город будет более счастливым. А если будут счастливы наши дети, то будут счастливы все николаевцы. Артем Ільюк пообіцяв, робота зі встановлення дитмайданчиків триватиме, допоки в них буде потреба. На цей рік було заплановано відкриття близько 30 об'єктів, і черга бажаючих поки що не менше. Тож спільними зусиллями, а місцеві жителі беруть на себе зобов'язання зі збереження та догляду за облаштованим куточком дитячого дозвілля, згодом вдасться зробити так, аби кожна дитина мала куди піти погратися з однолітками та провести час на свіжому повітрі – безпечно та весело. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».